Сполучені Штати запровадили санкції проти Ігоря Коломойського. Розробка прикарпатських науковців допоможе в боротьбі з повенями. Вперше в історії Папа Римський Франциск прилетів до Іраку. В ефірі новини. Оглянемо головні події дня, що минає. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Почнімо з нинішньої ковід-статистики. 10 155 нових випадків інфікувань ковід-19 зафіксовано в Україні минулої доби. 172 пацієнти померли, понад 4 тисячі одужали. Як і в попередні дні, найбільше інфікувань у Києві, далі йдуть Вінниччина та Закарпаття. Уряд, який цього тижня прямо заговорив про третю хвилю пандемії в Україні, сьогодні виступив із прогнозом. Максим Степанов, міністр охорони здоров'я, під час години запитань до уряду у Верховній Раді заявив, що третя хвиля буде жорсткішою за попередні, і кількість інфікованих до кінця квітня зросте. Найімовірніше, він мав на увазі добовий приріст. До того ж, британський штам ковіду, появу якого в Україні вже офіційно підтверджено, більш небезпечний для людей. Як боротися з новим вірусом у МОЗі, схоже, і самі не знають. Тож акцент міністерського виступу був зроблений на вже виконаній роботі. Ксенія Барвіненко розкаже докладніше. Вакцина безпечна і дієва, а ті, хто не вірять – колаборанти ковіду. Значну частину свого виступу очільник МОЗ присвятив скаргам на нібито інформаційні атаки, які дискредитують і міністерство, і вакцину. Каже, сироватка якісна. На 10 тисяч проведених нами вакцинацій зафіксовано всього 126 незначних алергічних реакцій. За весь час вакцинації було зафіксовано лише один випадок, який вимагав нагляду лікарів. Але за кілька днів вакцинованого відпустили додому в абсолютно здоровому стані. Пообіцяв міністр і пришвидшення темпів вакцинації. Каже, до осені завершать основні етапи. А це мінімум 2 мільйони українців із 37. За нашими планами, основні етапи вакцинації ми завершимо вже цього календарного року. Тобто всіх без виключення громадян України, які будуть бажати вакцинуватися, вакцини вдосталь. У МОЗ планують до кінця року вакцинувати всіх бажаючих, хоча таких поки що небагато. На імунізацію записалися трохи більше 125 тисяч українців. Влада повністю провалила інформаційну кампанію щодо вакцинування. І спочатку розповідаючи, що ось там ми будемо перші, потім нема вакцини, потім що це Pfizer, нема Pfizer. Ви знаєте, що Міністерство охорони здоров'я дозволило поза чергою вакцинувати громадських діячів, публічних діячів для популяризації вакцинації. Там вже багато і співаків, і відомих людей вакцинувалися, президент вакцинувався. Та навіть напівоголений президент не зміг збільшити довіру до вакцини, кажуть нардепи. Хай уряд весь оголиться, там свій торси, всі зроблять, в мерах розумно, там безумовно, в межах розумно, хай всі зроблять масову вакцинацію, можуть колективну зробити. Мені здається, що довіру важко буде швидко повернути. Тож єдиний вихід для уряду, кажуть депутати, на вихід. Вакцина – це було найбільш важливе питання для уряду. Міністр охорони здоров'я провалив всю складову частину боротьби з коронавірусом. Мені здається, що було правильно йому піти в відставку. Та, схоже, розмови про відставку одного міністра або ж і всього уряду так і залишаться розмовами. Бо ж монобільшість на такі пропозиції не пристає. А без них необхідні 226 голосів опозиційні фракції не зберуть. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер». 37 мільярдів доларів інвестицій щороку втрачає Україна через корупцію. Це майже ще один бюджет країни. Про таке повідомила виконавча директорка Офісу простих рішень та результатів Марія Барабаш. За її словами, минулий рік за показниками залучення іноземних інвестицій був найгіршим за останні 7 років. Про інші новини вітчизняної економіки в огляді Анастасії Старовойт. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, схвалила запровадження річного тарифу на газ.
Базову річну ціну газопостачальники мають пропонувати побутовим споживачам на період з 1 травня поточного року по 30 квітня 2022. Інформація щодо цін має бути опублікована на офіційних вебсайтах постачальників блакитного палива. Також побутовим споживачам має бути доступна інформація про базову літню пропозицію. У Нацкомісії зазначили, що річний контракт допускає зміну постачальника у будь-який час. У січні уряд встановив граничну ціну на газ для населення 6 гривень 99 копійок за куб. Метр, що діятиме до 31 березня. Столичний завод «Більшовик» планують пустити з молотка щонайменше за 1 мільярд гривень. Фонд держмайна готується продати через аукціон перший київський машинобудівний завод. Стартова ціна лота поки що невідома, однак за попередніми прогнозами виручка за «Більшовик» може сягнути 1,5 мільярда гривень. Усі вони підуть у держбюджет. Попередніх домовленостей з потенційними інвесторами поки що не анонсували. 4 українські виші у рейтингу найкращих у світі. Дослідження навчальних програм майже 1500 вищих навчальних закладів із 85 країн провело глобальне аналітичне агентство в галузі вищої освіти. Від України до списку потрапили Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Харківський національний університет імені Казаріна, Національний університет Львівська політехніка та Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Від початку протестів у Білорусі до України приїхали близько 2000 айтішників. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. З минулого літа в Україні базується близько 40 білоруських айті-компаній, а це щонайменше 2000 фахівців. Минулого року від експорту айті-послуг Україна отримала понад 5 мільярдів доларів. У Нацбанку очікують 13 мільярдів доларів від трудових мігрантів. За прогнозами НБУ, заробітчани перекажуть в українські банки на 8% грошей більше, аніж торік. Про це повідомив заступник голови НБУ Юрій Галатій. За його словами, очікується підвищення доходів від туристів в Україну, але не раніше, ніж 2022 року. Анастасія Старовойт, новини, телеканал «Інтер». Пандемія коронавірусу відсунула на другий план багато нагальних проблем. Тим самі проблеми від того не зникли. Прикарпаття, от яке останнім часом серед регіонів, які найбільше постраждали від пандемії, як завжди навесні, невдовзі може опинитися під загрозою повеней. Але є гарна новина. Ані коронавірус, ані нестача фінансування не спинили місцевих науковців. Систему моніторингу води в річках, яка дозволяє прогнозувати повені та паводки, розробили фахівці Івано-Франківського технічного університету. І це саме та команда вчених, яка прогнозувала масштабну минулорічну повінь. Хоча тоді їх ніхто не послухав. Можливо, послухають зараз завдяки матеріалу моїх колег. У цих різнокольорових графіках і цифрах останні показники стану річки Дністер, температура та рівень води, вологість і температура повітря. Є поле архівів за добу, значить, і видно в часі зміну параметрів вологості, причому є залежності. При збільшенні температури зменшується вологість, вже є взаємозв'язок. До пів метра буває міняється рівень води на протязі тижня. Цю геоінформаційну систему розробили науковці Івано-Франківського технічного університету для попередження повеней і паводків. Який буде рівень води, на яку територію ця вода, як кажуть, розілється, так, які території вона займе, чи є там люди, так, чи якісь споруди, і наскільки оперативно треба буде вивести населення для того, щоб не підтопили. Сконструювали і встановили в місті Галич на мосту через Дністер. Під час останньої повені в цьому місті вода піднялася майже на 8 метрів за одну ніч. Люди не встигали рятуватися. А розробка прикарпатських науковців дасть змогу попереджати про підвищення рівня води набагато раніше, ніж це стане помітно. Крім того, на базі університету створили спеціальний центр прогнозування і попередження паводків у Карпатському регіоні. Очолив його професор Олег Адаменко. Саме він на основі математичних розрахунків передбачив дві наймасштабніші повені в області. Останню 2020-го спрогнозував ще за 6 років до того, як вона сталася. І от бачите, от графік. Оце повінь 2008 року, а це от 20-й рік, оці два піки. Тобто це було спрогнозовано. Бачите, опубліковано мною було в 2014 році. Сама система – це автоматизований пост із набором різних метеорологічних датчиків. Дані передаються на загальний сервер. В майбутньому планується розміщення датчика для контролю швидкості течії річки. Це дасть можливість нам прогнозувати кількість води, яка протікає течією
прогнозувати взагалі повноводність самої річки. Розробники системи кажуть, однієї станції спостереження недостатньо. Лише на Прикарпатті понад 8 тисяч річок. Щоб охопити весь регіон, потрібно встановити щонайменше 30 таких станцій. Десь в верхів'ї ріки одна система стоїть, далі по течії ще декілька. І ми можемо в часі бачити, як змінюється рівень ріки. Наступну велику повінь на Прикарпатті науковці прогнозують на 2030 рік. Жанна Дучак, Зноя Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. В українському війську знову поранено армійця. Це сталося сьогодні унаслідок ворожого обстрілу біля Мар'їнки. Минулої доби російські окупанти гатили з мінометів 120-го калібру поблизу Донецька та на Приазов'ї. Загалом 9 ворожих атак у нашому війську було без втрат. Українські представники у тристоронній контактній групі напередодні заявили, Росія навмисне створює ескалацію, щоби змусити Збройні сили України вести вогонь у відповідь і потім звинуватити Київ у порушенні мирних угод. Ну а що ж до сьогоднішнього обстрілу та одного пораненого, українська сторона УТКГ скерувала ноту до спостережної місії ОБСЄ. Євросоюз виступив із заявою про занепокоєння виявленням на Донбасі російської радіолокаційної станції «Каста-2Е1». 15 лютого місія ОБСЄ зафіксувала цей сучасний комплекс поблизу непідконтрольної уряду Бугаївки. У ЄС виникло запитання, яким чином російська станція потрапила у ці райони. Нагадаю, спільнота «Інформнапалм» оприлюднила фото, на якому видно, як російські військовослужбовці намагаються замаскувати техніку. Вони накривають її брезентом або плівкою із синьо-жовтими кольорами державного прапора України. Радіолокаційна станція «Каста-2Е1» призначена для виявлення повітряних об'єктів, зокрема безпілотників. Ігор Коломойський під санкціями. Їх проти українського бізнесмена запровадили Сполучені Штати. У заяві державного секретаря США Ентоні Блінкіна йдеться, що олігарх причетний до значної корупції, зокрема перебуваючи на посаді голови Дніпропетровщини. Також Вашингтон занепокоєний нинішніми діями Коломойського, які, цитую, підривають демократичні інституції в Україні. Тож самому Коломойському, його дружині та дітям заборонили в'їзд до Сполучених Штатів. Нагадаю, США олігарха та його бізнес-партнера Геннадія Боголюбова звинувачують, зокрема, у відмиванні коштів, незаконно виведених із українського «Приватбанку». І, звісно, регулярно згадують в американському санкційному списку країну-агресорку Росію. Новий пакет обмежень Вашингтон готує спільно з Лондоном. Підставою стало використання Росією хімічної зброї, речовини «Новичок» проти опозиціонера Олексія Навального, а раніше – проти колишнього шпигуна Сергія Скрипаля та його доньки. 2 березня Штати долучилися до покарання, яке ухвалив Європейський Союз. У санкційному списку співробітники російських правоохоронних органів та інші особи, пов'язані з Путіним. А нові санкції проти російського газогону «Північний потік-2» можуть бути застосовані вже в травні. Це в разі, якщо компанії-учасники проєкту порушать чинні заборони. Державний департамент стежить за їхньою діяльністю і щотримісяці подає звіт до Конгресу США. Зокрема, відомо, що наприкінці січня російське судно «Фортуна» намагалося продовжити будівництво. Посилені санкції США діють із початку цього року. Одночасно зупинити спорудження газогону закликали в Європарламенті. Німеччина закриває рахунки російського каналу Russia Today і агенції Raptly. У німецькому Commerzbank заявили, що до 31 травня усі фінансові операції цих ЗМІ припинять. Свої рішення у банку пояснили правом завершувати співпрацю з клієнтом в односторонньому порядку без уточнення причини. Водночас кілька фінансових установ, до яких звертався російський канал, або проігнорували запити, або відмовилися відкривати рахунки. У відповідь Москва пообіцяла жорсткі заходи проти німецьких журналістів, які працюють в Росії. Історичний візит. Папа Римський Франциск прибув до Іраку, не побоявшись ні епідемії, ні загрози терактів. Головна мета понтифіка – сприяти релігійному миру в країні, яка пережила низку війн. Зокрема, папа хоче надихнути і християн. На початку століття в Іраку їх проживало 1,5 мільйона, і поступово через конфлікти кількість зменшилася до 250 тисяч. Відвідати Ірак у 99-му хотів іще Іван Павло ІІ, але тоді візит не вдалося узгодити. Франциск
Луцьк приїхав на кілька днів. Він планує відвідати низку міст і провести месу на одному зі стадіонів. Жодних вікових обмежень. Німеччина переглянула позицію щодо вакцинації людей похилого віку сироваткою AstraZeneca. Які рекомендації діють нині і чому через AstraZeneca сваряться Італія та Австралія? Продовжить Тетяна Логунова. AstraZeneca і для молодих, і для людей похилого віку. Німецька комісія з вакцинації переглянула свої рекомендації і дозволила робити щеплення сироваткою людям віком старше, ніж 65 років. Обмеження запроваджували через відсутність даних щодо ефективності препарату для цієї вікової групи. Але останні дослідження засвідчили, AstraZeneca діє. Я вас дуже прошу, якщо вам пропонують щеплення, ідіть і робіть. Усі вакцини, які є в Німеччині, надійні й ефективні. Свіжі дослідження, до речі, засвідчили, що AstraZeneca ефективна для людей віком 65+. Аналогічне рішення ухвалили і у Франції. Там теж тепер рекомендують AstraZeneca людям старшим за 65 років. У Німеччині, так само як і у Франції, сподіваються, що скасування вікових обмежень прискорить процес імунізації літніх людей і покращить імідж самої сироватки. Адже той факт, що AstraZeneca не рекомендували людям поважного віку, трохи насторожував навіть прихильників вакцинації. Тепер питання зняті. Тим часом через AstraZeneca вже сваряться Італія та Австралія. Напередодні офіційний Рим уперше заблокував експорт вакцини за межі ЄС. Йдеться про 250 тисяч доз AstraZeneca, які виготовили на італійській фабриці і планували відправити до Австралії. У Канбері вже заявили, причини розуміють, але все одно просять переглянути це рішення. В Італії щодня помирають близько 300 людей, тому я розумію високий рівень тривоги, який відчувається в Італії та інших європейських країнах. Ми намагаємося вирішити цю проблему на офіційному рівні і попросили Єврокомісію переглянути рішення. Зупинити відправку вакцини Італія змогла завдяки новим правилам, які Єврокомісія ухвалила наприкінці січня. Вони зобов'язують виробника просити дозвіл на експорт препарату за межі ЄС України, де була виготовлена сироватка. І та може відмовити, якщо виробник не повністю виконує умови контракту з Єврокомісією. Наприклад, як у випадку з AstraZeneca, зменшує обсяги поставок на європейський ринок. Про готовність блокувати експорт вакцин уже заявив і міністр охорони здоров'я Франції. Ви розумієте Італію, те, що вони зробили з AstraZeneca? Так, розумію. Франція могла б зробити те саме? Так, могла б. А Євросоюз заявив про намір продовжити контроль за експортом вакцин щонайменше до кінця червня. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Смертність від коронавірусу вища в тих країнах, де існує серйозна проблема з ожирінням нації. Такий висновок зробила Міжнародна федерація з ожиріння. Найгірша ситуація у тих державах, де понад 50% населення має надмірну вагу. Із подробицями наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Саймона та Лізі привезли до лікарні в одній швидкій. Після інфікування коронавірусом стан здоров'я обох різко погіршився. Майже одночасно пара почала задихатися. Мій стан дуже швидко погіршувався, тож мене перевели до реанімації. Не мати можливості вдихнути – це жахливо. Я б нікому такого не побажала. І в Лізі, і в Саймона ожиріння. Прогнози щодо їхнього лікування були геть невтішними. Лікарі готувалися до найгіршого. Медсестри нам прямо сказали, якщо ви збиралися одружуватися, то зараз найкращий і, можливо, єдиний шанс. Іншого може просто не бути. Я сподіваюся, більше ніколи в житті не чути таких слів. Пара одружилася просто в лікарні. І врешті обом вдалося вилікуватися. Але такий геппі-енд – радше виняток. Останнє дослідження засвідчило, що смертність від коронавірусу у 10 разів вища в тих країнах, де хоча б половина населення має зайві кілограми. Для нас це не новина, бо ми знаємо, що люди з ожирінням мають більший ризик ускладнень від респіраторних хвороб. Ми бачили це під час епідемії свинячого грипу, та й загалом люди із зайвою вагою частіше помирають від звичайного грипу. Але дивує те, що уряди досі не борються з ожирінням. Тобто ми отримали ідеальний шторм пандемії з ожиріння та COVID-19.
90% усіх смертей від коронавірусу припало на країни із найбільшим рівнем ожиріння. Це, зокрема, США і Велика Британія. В Америці 68% дорослих мають проблеми із зайвими кілограмами, а у Сполученому Королівстві – майже 64. Сам британський прем'єр визнав, що його особисту боротьбу з ковідом ускладнила надлишкова вага. Він провів 2 тижні в лікарні і теж не уникнув реанімації. А після одужання почав худнути ще завзятіше. Я роблю все можливе, щоб втратити вагу і почуватися здоровішим. Я їм менше вуглеводів, уникаю шоколаду, ніякого сиру посеред ночі. Встаю вранці на пробіжку і бачу результат. Я втратив доволі багато за моїми стандартами. І знаю, що є багато людей, які, як і я, хочуть втратити вагу. Саме тому ми вкладаємо додаткових 100 мільйонів фунтів у програму боротьби з ожирінням. А в Міжнародній федерації з ожиріння закликають не лише боротися з цим явищем у тривалій перспективі, а й зробити усе, щоб зараз урятувати якомога більше життів. Зокрема, одним із перших – вакцинувати людей із зайвою вагою. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Пандемія закінчиться до початку 2022 року. Так прогнозує голова Європейського підрозділу Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ну а поки що ситуація буде як максимум контрольованою, адже про новий вірус відомо більше, ніж торік, а вакцинація вже почалася. Як триває щеплення у різних країнах, про це докладніше у сюжеті. Ізраїль першим у світі подолав епідемію коронавірусу. Про це заявив прем'єр-міністр Беньмін Нетаньягу. Із карантину країна вийшла ще місяць тому. Запроваджувала його 3 рази за рік із суворими обмеженнями. З 20 грудня Ізраїль вакцинував 52% дорослого населення. За цими темпами він лідирує в розрахунку на душу населення. Прищепити всіх планують до кінця березня і вже в квітні повністю відкриють країну. Вакциновані отримують так званий «зелений паспорт». Він дозволяє відвідувати різноманітні масові заходи та громадські місця. В Італії тим, хто перехворів на коронавірус, вводитимуть тільки 1 дозу вакцини. Це стосується і безсимптомних інфікованих, які мали позитивний тест 3-6 місяців тому. Уряд пішов на такий крок, щоб заощадити дефіцитні дози препаратів. Влада придбала вакцини одразу кількох різних компаній – британської AstraZeneca, американських Pfizer, Moderna та Johnson & Johnson, а також китайської Sanofi. Донині прищепили понад 4 мільйона громадян. Захисні маски для обличчя можуть допомагати імунній системі, і річ не в бар'єрі між організмом і коронавірусом. Американські науковці у штаті Меріленд виявили, що коли людина носить маску, особливо важку бавовняну, волога під час видиху конденсується всередині, а під час вдиху повертається в організм і зволожує слизову оболонку. Завдяки цьому вона краще опирається вірусам і бактеріям. Але навіть якщо людина інфікується, найімовірніше перебіг хвороби буде легким. Вихованці зоопарку Сан-Дієго отримали 2 дози експериментальної вакцини проти коронавірусу. Препарат розробила одна з ветеринарних фармацевтичних компаній. Прищепили 4 орангутангів і 5 бонобо. Саме в цьому парку примати першими у світі захворіли на COVID-19. За кілька днів їх протестують на наявність антитіл. Раніше коронавірусну інфекцію діагностували і в інших зоопарках, зокрема серед левів і тигрів у Нью-Йорку і Барселоні. І далі про технології. Супермаркет без кас і черг відкрили в Лондоні. Магазини нового покоління облаштовує компанія Amazon. Щоби закупитися, необхідно встановити на телефон спеціальний додаток, на вході відсканувати штрих-код, а далі обрати товари і просто вийти з магазину. Що саме потрапило до кошика, фіксують камери у супермаркеті і передають дані на смартфон. Штучний інтелект сам сумує всі покупки та автоматично знімає гроші з рахунку. Ну а потім надходить квитанція. Компанія Tesla видобуватиме нікель із родовища у Новій Каледонії. Метал потрібен для виготовлення літіумних батарей електрокарів. Але на ринку він зараз дефіцитний, тому і ціни торік зросли на чверть – до 16 тисяч за тонну. Нова Каледонія, що є заморською територією Франції, 4-та у світі за обсягами видобутку нікелю. Tesla не лише організує процес видобутку та виробництва металу, а й приведе його до екологічних стандартів.
А от компанія SpaceX того ж Ілона Маска погодилася запустити український супутник Січ-2.1. Про це повідомили у Комітеті Верховної Ради з економічного розвитку. Попередньо узгодили умови контракту. Його можуть підписати вже наступного тижня. Україна заплатить американській компанії приблизно $1 мільйон. Вітчизняний космічний апарат дистанційного зондування Землі виготовило конструкторське бюро «Південне». Супутник зробили наприкінці 2019-го. Відтоді тривали випробування. І це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що рівно о 20-й остаточні підсумки дня підіб'ють подробиці. Не пропустіть. Ну, а я прощаюся з вами на тиждень. На все добре.